наші колеги із служби інформації Українського радіо з точними прогнозами погоди, як офіційно це було і буде завжди. Щодо санкцій. Росія офіційно дискваліфікувала плей-офф відбору на чемпіонат світу 2022 з футболу. Відповідно, Польща автоматично пройшла у фінал плей-офф, а Росія точно не гратиме на турнірі. Російський футбол також має нести відповідальність за війни в Україні. Нульова толерантність до країни, яка жорстоко вбиває цивільних. Відреагувало це рішення президент Польського футбольного союзу. Відповідно, футбол – це тільки один із великих, так би мовити, видів спорту, який за останні дні відреагував на злочини Росії в Україні, тому що дзюдо, самбо, волейбол і люди дуже десятками обліковуються кількість міжнародних спортивних федерацій та організацій, які виключають, ізолюють Росію з, так би мовити, обігу у цивілізованому спортивному світі. Те ж саме відбувається і в економіці. Звісно, є вихід. Компанія Coca-Cola нещодавно ще коливалася, тепер компанія PepsiCo, це пише, що для нас там тоді не розглядає, не буде виходити з російського ринку, але щось там розглядає різні варіанти. Ну, зрештою, дивлячись на рішення компанії Shell, яка спочатку говорила, що мовляв нам дуже дорого, але потім вибачилася і сказала, що ми все-таки йдемо з російського ринку і з закупок сирої російської нафти, я думаю, що саме відбудеться і PepsiCo, зрештою, вже зараз мало що залишилося з цивілізованого бізнесу в Росії, далі буде. На телевізії у наших колег останні новини ми слухаємо марафон єдині новини ЮАРАВА. На нього мене лаг перестояв. Танцують на костях мені зверху. Дуже хотілося спитати вас як політика, якою ви бачите долю таких партій, як ОПЗЖ в Україні? Ну, партія, яка екологічно пропагандувала нам русський мір в нашій країні, ну, я не бачу, що партії майбутньої перспективи. Але що стосується людей, яких тих партій,